те визнання, яке власне ми в результаті отримаємо, ми повернемо його нашим працівникам на тлі там коронавірусу в свій час, 20-й рік там чи війни, мало би щось спадати і так далі. Навпаки, не треба пів України перетворювати на волонтерський рух. Освіта це інвестиція в майбутнє країни, потенціал нашої країни, зокрема до відновлення. В перші 2-3 місяці насправді всю благодійність на себе в 70% взяв бізнес. Тільки під час синергії народжуються класні речі. Це історія про гру вдовгу. Вітаю на платформах медіахабу «Твоє місто». Мене звати Ірина Давосир. Нещодавно росіяни вдарили ракетою по дитячій лікарні у Києві. І, власне, до допомоги медзакладу долучилися не лише місцеві мешканці і лікарі, які допомагали розбирати завали. Бізнес український теж дуже активно включився до того, щоб допомогти лікарні. Виділяли кошти зі своїх бюджетів, щоб допомогти і лікарні, і пацієнтам. І, власне, сьогодні про це поговоримо. Поговоримо про те, як розвивається благодійність в Україні на третій рік війни і як до цього долучається бізнес. Сьогодні в гостях у нас є Олександр Максимчук, президент Асоціації благодійників України і голова оргкомітету «Благодійна Україна» 2023 року, а також є Анастасія Фролова, регіональна менеджерка «Софтсерв» в Україні, і Мар'яна Кащак, директорка благодійної організації «Українська освітня платформа». Вітаю вас! На третій рік війни ми помічаємо, що благодійність в Україні і волонтерство, воно начебто йде на спад. Багато волонтерів скаржаться, що збори спадають, а можливо це просто через те, що їхня кількість, вона значно зросла. От як ви помічаєте ситуацію із благодійністю, із волонтерством в Україні зараз? Якщо говорити про благодійність віз війна, так, що відбулося і в ці два вже з лишнім роки, благодійність зросла на 73%. Це, якщо говорити по статистичній кількості зареєстрованих благодійних організацій. Взагалі неприбуткових організацій в Україні дуже багато, це більше 200 тисяч. Ну, але це все, це і неприбуткові комунальні установи, і ОСББ, і так далі, і так далі, і так далі. Благодійників тут 10%. Зараз більше 20 тисяч благодійних фондів є в Україні. Волонтерів, звичайно, набагато менше тих, що зареєструвалися як волонтери. За перший рік війни тільки три благодійні платформи «Юнайтед», фонд «Притул» і фонд «Повернись живим» зібрали мільярд доларів в Україні. Українська благодійність відзначена КАФом, це британський фонд, який робить дослідження з 2000 року благодійності в світі. Ми є на другому місці. По підсумкам 2023 року Україна є на другому місці. Але я робив роботу, я надсилав, мені здається, вам її таку аналітичну роботу в Києво-Могилянці, я закінчував цього року школу стратегічних архітекторів. І от моя робота називалася «Синергія добра». Там були я досліджував, а як ж впливає на оцей рейтинг робота благодійних організацій і так далі. І для мене виявилося несподіванкою, що Україна на 92-му місці по рейтингу щастя, який є в ООН, і на другому місці по благодійності. І от моє завдання як президента асоціації, моєї команди і тих людей, які акцептують взагалі системну благодійність, якраз максимально зблизити ці показники. Хай ми будемо на 20-му місці по благодійності, але й по щастю, щоб ми були десь там же ж, а не на 92-му в останній десятці. Тому, завершуючи тут перше ваше запитання, то перший блок, благодійність реагує дуже серйозно, не тільки кількісними і якимись там рейтинговими речами, але і своєю структурною роботою. Проблема та, що ви кажете, дещо зменшилось поступлення, так, структурується. Ми, наприклад, розмовляємо з американськими фондами, які працюють для України, там «Разом», інші. І дійсно, коли в кожному, так мовити, селі в Америці кожну суботу, неділю були якісь збори для України, то зараз не для України, а для таких-то конкретних потреб для України, таким-то конкретним структурам, які системно працюють. Тому все це природньо. В яких сферах є найбільша потреба зараз в благодійності? Бо ми розуміємо, що багато потрібно на армію, але, можливо, є ще якісь освіта, здоров'я? Охорона здоров'я – це само собою, завжди так було. Але зараз більшість допомоги, чи це охорона здоров'я, чи це освіта, чи це якісь соціальні речі, все рівно крутяться навколо тих, хто постраждав від війни.
чи це переселенці, чи це ветерани, чи це ті ж самі тварини, бо дуже багато у нас один з переможців є Київський фонд «Щаслива лапа». Так? Ну, вони дійсно наростили свою роботу під час війни там, в 5 разів, так? Відкриття якихось там зооклінік і так далі. Це їхня величезна робота. Тому в нас весь спектр благодійності охоплюється, але, звичайно, охорона здоров'я, вертаючи, це найбільше. Ну і щодо благодійної України, яка от мета цього конкурсу? Бо це ж, мабуть, не лише про вручення статуеток тим, хто найбільше допомагає. В чому завдання полягає? Це така вишенька на торт вручення статуеток, це зрозуміло, бо вони гарні, дехто навіть їх намагається колекціонувати. Ми сьогодні говорили деякі фундації. Колекціонуємо. Так, освітня фундація, не знаю, скільки ви вже маєте. Ми маємо і по Львівщині, і по Україні. Так, але конкурс якраз про те, що людям важливо розповісти про свою роботу. Знаєте, деколи кажуть, є британська модель благодійності, вона, Господь Бог все бачить, ти мовчи, тихенько ми все робимо. Є американська, коли піар, компанія там і так далі. Я говорю, я згадую слова Оксани Забужко, вона в нас член наглядової ради конкурсу, і ми на одному з прес-конференцій з нею були, вона дуже правильні слова сказала. Традиція толоки, традиція допомоги в українців була генетично. Ми допомагали, треба було хату поставити, церкву, ще щось і так далі. Радянський Союз випалював це каленим желізом. Ми всі нас доводили до того, що держава зробить, не напружуйтесь, це нормально і так далі. Тому відновлювати традиції благодійності, запалювати один одного, ділитися кращим досвідом. Хто може взяти участь в конкурсі і що для цього потрібно робити? Чи компанії самі подають заявки, чи, можливо, ви їх запрошуєте? Як це відбувається? Це можуть робити і самі надавачі благодійної допомоги там, чи суб'єкти. Це можуть робити і реципієнти, ті, хто отримують. Але і в тому, і в іншому випадку ми завжди перепитуємо. От софтер, вам треба, щоб за вас говорили, чи ні? Йде дзвінок, наприклад, яких ви їх подали. Вони кажуть, ой, не треба, ми закрито, ми дали анонімно. Ну, не треба, то не треба. Ми дуже коректно на це все реагуємо, але я про інше, що ми хотіли би цим конкурсом, ми це погоджували, наприклад, з Міністерством соціального захисту, тому що от вони там щось з волонтерами робили. Я кажу, слухайте, давайте ми об'єднаємося, тому що не можна ділити благодійність, волонтерство, а там ще хтось, а там бізнес соціально відповідальний. Все це є благодійна Україна. Всі, хто робить добро, вони мають бути об'єднані. У нас є 27 номінацій. Ми фактично там представлені всі. І ряд, там у нас зараз 6 бізнес-номінацій. Там є корпоративне волонтерство, великий бізнес, закордонний бізнес і так далі. Є, так би мовити, тематичні напрямки. От благодійність, наприклад, в минулому році у вас було благодійність у світі, здається. Так. А цього року, бачите, СОФСЕР благодійність у світі виграв і так далі. А є ще такі інфраструктурні речі. Платформа добра. Номінація, в якій якраз ми оцінюємо тих, хто вміє збирати кошти через платформи, через комунікацію. Поділіться, як ви вирішили податися на конкурс, чи, можливо, хтось подав серед реципієнтів? Ні, насправді цього року ми самостійно подавалися на цей конкурс. І я думаю, що те визнання, яке, власне, ми в результаті отримаємо, ми повернемо його туди, кому воно належить. Ми повернемо його нашим працівникам, так? Тому що, що, власне, є корпоративною соціальною відповідальністю? Це не є окремі зовнішні проекти, так? Це є культура компанії, культура тих людей, які є частиною цієї компанії. Вона, ця корпоративна соціальна відповідальність, волонтерство, благодійність, воно не живе поза межами. Так? Це не є щось таке, що може бути, не знаю, якістю самої компанії. Це щось таке, що має об'єднувати внутрішні потреби якби, тих людей, які працюють в цій компанії. Так? Власне, тому свого часу був створений наш благодійний фонд «Відкриті очі». Він був створений ще в 2014 році як реакція на початок війни. І в першу чергу, звісно, що він покривав потреби наших співробітників, наших колег, які пішли на захищати Україну, їхні потреби.
От далі вже ми розвивали якби цю історію і намагалися всі наші волонтерські, всі наші благодійні ініціативи якби охоплювати, так, охоплювати цією парасолькою цього фонду. Ну і в 2022 році, звісно, вся ця історія якби набула нового абсолютно значення для всіх. Разом з тим багато компаній вирішують допомагати так тихенько. У нас були інтерв'ю, де представники компаній говорили про те, що ми краще тихенько допоможемо, не будемо це афішувати і взагалі не хочуть про це говорити. От чому важливо говорити про те, що компанія допомагає, про те, в яких сферах вона допомагає? Тому що таким чином ми знову ж таки повертаємось до вашого, напевно, першого запитання. Так, ми бачимо, що люди притомилися емоційно, виснажуються економічно, ну будемо відверті. І компанія для того, щоб заохочувати людей якби працювати в правильному, в нашому спільному якби напрямку, та відповідно до наших спільних цінностей, ми повинні показувати приклад і заохочувати їх. Що може краще заохотити, ніж відчутні результати наших спільних зусиль? От тому ми вважаємо, що правильно про це говорити, і наші люди дуже пишаються тим. Вони відчувають свій вклад, навіть мінімальний. Так, не буває маленького донату, та не буває маленького вкладу в благодійність, а буває великий результат спільної роботи. От таким чином ми їх заохочуємо продовжувати працювати на спільне благо, на якісь великі класні проекти. І це працює. От ми почали говорити про сфери. Як SoftServ вирішує, в якій сфері допомагати, куди спрямовувати кошти? Бо в нас було інтерв'ю з вами напередодні найбільшого міжнародного форуму журналістів в Італії. Ми везли туди газету таку. І ви в цьому інтерв'ю зазначили, що 25 мільйонів доларів допоміг вже SoftServ різним сферам, не лише військовим, але й цивільним. От як обираєте, куди? Зараз я можу сказати, що ми нещодавно робили підрахунки, так, бо це теж складно, відверто кажучи, не все дуже легко можна перерахувати на кошти, бо дуже багато благодійності, дуже багато волонтерства здійснюється за рахунок професійних навичок, за рахунок власного часу. Але по нашим підрахункам це вже зараз більше ніж мільярд гривень від початку повномасштабного вторгнення. І відповідаючи на ваше запитання, як ми для себе обираємо куди, ну на початку 2022 року ми, звісно, хотіли все і одразу, та бо допомоги потребували багато хто, і якось ми навіть деякий час, як мені здається, розпорошували свою увагу. Але ми про це почали думати, якби що ми можемо для себе обрати фокусно, та з чим ми можемо працювати, де ми повинні акумулювати всі свої сили. І для себе сфокусувалися на трьох основних напрямках. Перший – це є, звісно, що захист нашої країни і підтримка захисників. Другий – це є, власне, освіта, тому що це, знову ж таки, щось таке, що відповідає нашим цінностям. Компанія свого часу була створена освітянами, і ми продовжуємо дуже багато з цією темою працювати, і, напевно, чи не більше, ніж до повномасштабного вторгнення, хоча наші потреби як бізнесу дуже сильно змінилися. І ще один з наших напрямків фокусних – це є співпраця з медзакладами, в основному в напрямку закупівлі медичного обладнання. Як ви формуєте цю корпоративну соціальну відповідальність внутрішню? Чи усі працівники на одній хвилі розуміють, чому потрібно допомагати? Чи доводиться десь, можливо, більше комунікувати з ними щодо цього? Комунікувати необхідно. Власне, для того і є такі конкурси, як цей, так, благодійна Львівщина, благодійна Україна, тому що це є визнання наших колег, які, власне, вкладали себе, свій час, свої ресурси на той результат, якого ми досягли. Це не перемога компанії, це перемога тих працівників, тих наших людей. Тому тут без комунікації якби обійтись не можна. Ми, зрештою, хоч і є українським бізнесом, але ми представлені глобально.
І подібна комунікація допомагає нам залучати наших закордонних колег до благодійності. Знову ж таки, це зв'язки з міжнародними бізнесами, з нашими партнерами. Тобто ці речі повинні бути видимими. Зараз не той час, коли ми маємо говорити про тиху благодійність. Це те, що привертає увагу до того контексту, в якому ми зараз знаходимося. Ну і щодо номінації, в якій переміг SoftServe, освіта і наука. Про яку саме допомогу благодійну, власне, йдеться, за яку вас в цій номінації висунули як кандидатів-переможців? Це проект, який насправді діє вже понад 8 років, тобто це не щось нове для нас. Він починався в 2016 році під назвою IT Pupil. І з того часу ми допомогли освоїти базові навички IT для понад 600 вихованців дитячих будинків. І мені приємно сказати, що деякі з них є вже нашими працівниками. Так? Тобто це історія про гру в довгу. Так? В 2023 році це є два проекти, які додалися. Оцей IT Pupil, він трансформувався в Generation Tech, в межах якого понад 450 дітей з внутрішньопереміщених в більше як 10 містах України змогли, знову ж таки, отримати базові навички програмування за допомогою менторів нашої компанії, основи кібербезпеки, основи публічних виступів. Ми тим самим хотіли, ми ж розуміємо, що діти в 15, 14, 15, 16 років, вони не стануть інженерами-програмістами після того, так, завтра. Але ми розуміли, який стрес вони, які жахливі події вони пережили. Ми хотіли дати їм інший кут зору, що вони мають майбутнє тут, де би вони не були, і ми готові будемо їх підтримати. І другий проєкт в 23-му році, який ми започаткували, Empower You, в межах якого ми, знову ж таки, навчили понад 150 ветеранів і військових, і членів їхніх родин, знову ж таки, основам IT, для того, щоб вони розуміли, що вони мають шлях реінтеграції в цивільне життя, вони мають шлях реінтеграції в економіку країни, і вони будуть бачити десь своє майбутнє. Та, знову ж таки, це про інший кут зору. От, власне, з цими проектами, завдяки цим проектам ми і перемогли, хоча для нас це, напевно, десь верхівка айсбергу в стосунку нашої компанії і освіти. Ми партнеримося на різних рівнях, з більше як 65 вищими навчальними закладами в Україні. І, напевно, такою найбільш інтегративною нашою співпрацею є наші спільні магістерські програми, бакалаврські програми і програми дуальної освіти, які ми, власне, не те, щоб якби прикрили та прикрутили від початку повномасштабного вторгнення, а розширили на вузи в Дніпрі, в Харкові, в Києві. І от буквально два тижні тому ми підписали меморандум про співпрацю з Національним Маріупольським університетом. От, тому, який мав покинути Маріуполь, переїхав і знайшов якби тимчасовий осередок, місце перебування в Дніпрі. Тобто освіта – це інвестиція в майбутнє країни, це інвестиція в наших майбутніх спеціалістів, в нинішній і майбутній ринок талантів, потенціал нашої країни, зокрема, до відновлення. От SoftServe переміг в номінації «Освіта і наука», українська освітня платформа, яка займається, власне, освітніми, соціальними, громадськими проєктами, перемогла в номінації «Платформа добра». Чому саме в цій номінації і з чим це пов'язано?
Ну, насправді, слово «освітнє» в нас залишилося так історично в назві, бо в 2021 році ми зробили, в кінці 2021 року ми зробили ребрендинг, ми були Львівська освітня фундація. От, і коли ми почали дуже так яскраво, широко працювати по Україні, і це так з 2014 року почалось, ми розуміли, і один з наших членів нашої наглядової ради, він так подивився на карту і каже: ви вже не львівська, не зовсім освітня і точно не фундація. І це був якийсь такий дуже переломний момент зробити оцей ребрендинг. Ми та організація, яка дійсно вирощує, ну, тобто платформа, типу ідеї і оце місце вирощування ідей. Ми дійсно вирощуємо інші організації і підтримуємо інші організації. По роботі, тобто там умовний той самий «Будуємо Україну разом», «Вільна хата», «Теплиця», багато організацій, платформ, вони вийшли від нас. Тобто ми були цією материнською організацією, яка засновувала. Зараз ми маємо в підтримці по Україні 11 основних якби опорних центрів по різних регіонах, через які ми працюємо в 11 областях так систематично, і на заході, на західній частині України теж маємо багато проєктів, але це так від Полтавської і далі зараз більшого області. І там вже на місці, тобто по локальних, маємо кожне, тобто майже кожне з них має своїх 40 локальних мереж. І так в нас нараховується 500 організацій, які входять в нашу мережу. Але особа освітня, вона все-таки зберігається, тому що модель нашої роботи – це коли ми беремо людей, коли ми їх навчаємо, обов'язково, у нас дуже багато навчальних, неформальних є програм, ми передаємо певну технологію роботи і обов'язково надаємо підтримку. Як вдається поєднувати всі ці різні сфери, от відбору до допомоги кризовим сім'ям, чи дітям, чи ментальній підтримці? Як це все всередині вдається якось скомпонувати, щоб благодійність вона йшла в різні напрямки? Ну, по-перше, в 2022 році нами було вирішено, що БУР від'єднується в окрему організацію, ми перейшли в інші відносини, тобто ми стали якби правлінням та в роботі, тому що ми дуже швидко розросталися. Ми стали там зараз при нових проектах. У нас вже працює близько 200 людей. Тобто, коли заходять нові, частина це є на постійній основі, частина на контракті по нових проектах. Але це саме через мережі. Я поправлю насправді добавлю про якраз цей конкурс «Благодійна Україна», що воно допомагає для організацій, це побудова оцього третього сектору економіки, про який дійсно багато ми вже дуже довго говоримо, і це таке якби розуміння, що таке в нас є оцей третій сектор економіки, що це є дійсно, коли ти маєш грати за всіма правилами бізнесу і ті, що в державі, що це не є просто збір грошей на карточку, що це є дуже велика прозорість. Ми коли подаємо на інші міжнародні фонди, це подання там близько 50 політик організацій, це перевірка повністю всього, це та прозорість, як проходить, це тому, що на нас дивляться, тобто там жертводавці, донори дивляться як інвестори на нас, коли вони довіряють певні кошти для того, щоб дійсно згідно місії, візії і цілей будуть використані на благо України. І це про цю побудову. Друге, це чому всі зрозуміли, і насправді мені здається, що оце про не зниження волонтерського руху, напевно, попрошу, а це про різні форми волонтерського руху. На початку це був дуже кризовий, і це потрібно було, ці волонтерські ініціативи. І це природньо, що частина тих волонтерських ініціатив, вона насправді виконала свою функцію в періоді емердженці і відійшла працювати там, де їй потрібно працювати. Це не треба було, не треба пів України перетворювати на волонтерський рух. Так? Тобто мали бути повернутись. Я більш ніж там завдячу, бачила, і це дуже велика вдячність. Мені дуже приємно, що бізнес так от визнають, бо була певна така образа на бізнесу, коли в перші 2-3 місяці насправді всю благодійність на себе в 70% взяв бізнес. Тому що у нас не приходили стільки коштів зразу, щоб ми могли витрачати на це. І ми не було ще цієї культури волонтерства, напевно. Так, тобто перші формування, які давали на початках, ми бачили навіть тут у Львові, це сам бізнес ставав
працював і все, ну, якби віддавав і в цій організації всіх процесів, які треба було вже і негайно ці emergency робити речі, потім дійсно вже в стратегічну благодійність перейшли в більші фонди в роботі. Знову ж таки, коли воно швидко поширювалося, це те, що ми давали відповідь на питання, на болі, які потрібно було областям. І зараз таке навіть нас появилось нове мото, що ми там, де ми потрібні, тому що ми працюємо в різних регіонах за різною схемою. Де треба, наприклад, в Херсоні більш потрібно до гуманітарної емердженції, ми там на цьому рівні. Коли ми бачимо, що в Дніпрі вже пішло про стратегічний розвиток і планування крос секторальність і так далі, ми там перевернули роботу по-іншому. Ну, тобто в різні сфери, різні роботи. Але це постійна тенденція змін, це про мережі і про оці партнерства, це обов'язково. Чи долучаються якось українські компанії до допомоги в межах української освітньої платформи і як, власне, це можуть вони робити? Насправді, в кожній організації є своя фандрайзингова стратегія, і ну, це є великий шмат роботи, конкретно працювати з, умовно, там, беремо фонд «Притули» чи «Поверни живим», в них є типова благодійність по збору, ну, збору коштів, та? Чи коли там розпрацювання є з бізнесом і так далі. Ми є більше грантова організація, та? Тобто в нас є більше розроблено всієї системи, щоб і можливостей, і такої прозорості, і спроможності організаційної для того, щоб вже залучати, умовно, Український гуманітарний фонд, там ЮНІСЕФ і, ну, і багато інших організацій. Тобто ми є там, ми грантова організація, ми так не працювали ні з бізнесом і ми не беремо. Ну, це наша така була якби фандрайзингова стратегія. І таке вже більш підсумовуюче запитання до вас, пане Олександре, чому бізнесу важливо сьогодні долучатися до благодійності? От якими можуть бути такі практичні більше поради, як це зробити? Ну, колеги майже відповіли вже на це питання, тому що те, що сказала Анастасія, дуже важливо, щоб кожен працівник компанії, якщо вона позиціонується як публічна, транспарентна, відчував себе частинкою такої політики. Тому через працівників, через їхню мотивацію, через їхню емпатію, тому що, ну, українці емпатична нація. І те, що ми, наприклад, в серв заходить на інші майданчики, це дуже чітко відчувається. Вони вміють працювати в тих регіонах, куди вони заходять, і десь цю традицію навіть українства так само давати там. І це дуже приємно. Освітня фундація так само сказала дуже, дуже правильно, Мар'яна, що кожен мав би займатися своїм. І насправді я не дуже акцептую благодійні фонди компанії. Я більше акцептую співпрацю, цю синергію добра, коли є професійні команди, які працюють, так би мовити, вміють з грантами працювати, вміють спрацювати з проектами. Бо будемо говорити відверто, більшість бізнесів свою благодійність, свою соціальну відповідальність до війни, зараз ми про це не говоримо, будувала на територіях роботи. Так? Ну, наприклад, там те ж саме МХП громадам чи якісь інші компанії. Так, це природньо. Вони працювали там на Вінниччині, на Хмельниччині, ще десь. Вони допомагали школам, лікарням на територіях, де вони заробляли гроші. А от це нормально. Але зараз війна зробила, там, чи перед цим COVID зробила зовсім інші виклики. І тому тут вже скоріше за візію компанії, наскільки вона себе бачить гравцем взагалі в суспільному житті країни, там, чи території, на якій вона буває. Тому побудова оцих місточків між тими, хто вміє класно це робити. Так, заснувати благодійну організацію чи громадську організацію, це чи благодійний важко. Фонд, це нічого особливого там не треба. Троє людей і один протокол і статут. Але насправді, коли ти працюєш там, умовно, 25 років, і коли автоматично створюється організація, там, які 8 місяців чи півроку, і ти під одною марочкою, та благодійна організація, і коли вони там, дай Бог, щоб на нулю були, в нульовій репутації, та, а не мінусовій. І тоді виходить, типу, що там недовіра, то градус недовіри може більше впасти, бо більше благодійних організацій, благодійних фондів є. Ну, я підсумую, що для розвитку благодійності в Україні важлива, так як ви вже назвали, системність, співпраця між різними бізнесами, компаніями і не лише, ну і залученість кожного, не тільки керівників компанії, але й працівників, щоб вони розуміли, для чого все це робиться. Я нагадаю, що з нами сьогодні були Олександр Максимчук, Анастасія Фролова і Мар'яна Кащак. А мене звати Ірина Давосир. Побачимось!